Менше двох діб залишається до початку першого інавгураційного саміту миру, ініційованого Україною з метою справедливого завершення війни, відновлення суверенітету та територіальної цілісності нашої держави та поновлення світової системи безпеки. Одного з найважливіших учасників, Сполучені Штати, представлять у Швейцарії віце-президентка Камала Гарріс та радник із нацбезпеки Джейк Саліван. Президент Байден до Бюргенштока, як заявили у Білому домі, не прибуде, навіть попри те, що перебуватиме неподалік, в Італії, на саміті Великої Сімки. Тож, як вплине участь США на перебіг та результати саміту миру? Чи відіб'ється на них відсутність Джо Байдена? На тлі яких політичних та воєнних подій відбуватиметься зібрання? Чи прибудуть до Швейцарії представники усіх раніше заявлених 107 держав та міжнародних організацій? Хто, чому і в які способи намагається зірвати саміт миру? І чи залишиться українська формула миру єдиною альтернативою досягнення справедливого миру в Україні? Обговоримо це в акценті. Як ви знаєте, марафон триває і в ефірі «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Сьогодні, фактично, напередодні саміту миру робимо акцент на участі в ньому США. Також поговоримо про події, на тлі яких завершується підготовка до саміту, про намагання протидіяти саміту. Це все було заплановано, але сьогодні точно не можна ігнорувати подію, яка щойно трапилася, буквально, якщо ви бачили ефір на ваших очах, а це підписання двосторонньої безпекової угоди України і Сполучених Штатів. І ми поговоримо про це сьогодні насамперед, а говорити про це будемо з Тарасом Загороднім, політичним експертом, керівним партнером Української антикризової групи. Він у нас сьогодні гість у студії. Пане Тарасе, вітаю, радий, що прийшли. Доброго дня. Вечора, вже вечора. Тож ще вечора. Вже вечора вже. Пане Тарасе, отже, ми щойно були свідками, буквально годину тому, а щойно прес-конференції, підписання, укладення двосторонньої безпекової угоди з США. Президент Зеленський ще раніше коментував про неї як про безпрецедентну. Що ви думаєте з цього приводу? От вона дійсно безпрецедентна. І наскільки це важливо, те, що ми її підписали? Таких договорів, принаймні, взагалі жодної з розвинутих країн в Україні ніколи не було. І тому на даному етапі воно, як перехідний етап до НАТО і, принаймні, формалізація стосунків з нашими союзниками, я вважаю, що воно працююча історія. Чому працюючі історії? Тому що там що головне? Воно все ж таки дає Україні заповзати під такі безпекову парасольку Заходу. І там розкриваються, даються формальні, знімаються формальні обмеження щодо де-факто інтеграції України в безпекові структури НАТО, тобто обмін розвідувальної інформації, навчання і головне ВПК. ВПК ми повинні завжди пам'ятати. Чому? Тому, чому потрібна ВПК? Ми повинні розуміти, що в Україні зараз є унікальний досвід в галузі ВПК, який нікого в світі немає. Яким, звичайно, що слід правильно розпорядитися. Для цього потрібно ставати частиною західного ВПК. Якщо ми стаємо частиною західного ВПК, нам, в принципі, часто ми тут п'ємо валідол, хто буде президентом, який там конгрес буде і так далі. Тоді вже нічого пити не треба, тому що ми будемо інтегровані саме в дуже серйозні структури, які самі розкажуть американським політикам, що треба робити, як робити і чому, що там допомога Україні повинна бути безпрецедентна. Тому ми повинні розуміти, що це головне, що там прописується. Це означає, що ми теж повинні ставати сильнішими, інвестувати більше в ВПК, дати можливість, наприклад, нашим підприємствам ВПК експортувати зброю за кордон. Тому що от виступав пан Комишин, говорить, що експортні можливості до 20 мільярдів, але держава не може викуповувати ці речі. Угу. Нас часто чуємо, от там не зрозуміють західні партнери, якщо ми будемо експортувати. Слухайте, це питання перемовин. Так? Вони можуть дати одну зброю, ми можемо. Вже менше зброї, і це раз, да? Коли якісь дрони прилітали. Да, ми повинні розуміти ще одну просту річ, що ще одне зауваження буває, що це створить дефіцит зброї всередині країни. Шановні, ця зброя не вироблена.
підприємства ВПК повинні працювати в безперервному циклі, щоб у них і дешевше була продукція, бо промисловості на ефекті масштабу працює. Нехай завозять в країну, завозять валюту, нехай співпрацюють з, в тому числі, західним ВПК, стають там обмін там технологіями йде. Якщо виникає питання, чим розраховуватись, наприклад, чи можуть вони забезпечувати армію паралельно? Та можуть, тому що туди та можуть вони ж продають за однією ціною, та в три рази вона може бути дорожча, ніж, наприклад, на внутрішній ринок. Така схема і в США теж існує. Ті, хто працюють на державу, все рівно за зниженою рентабельністю продає. Якщо немає чим розраховуватись, так дайте їм цінні папери. ОВДП, наприклад, дайте, вони і забезпечать і армію, і забезпечать, в тому числі, валюту за кордону будуть привозити, щоб був безперервний цикл. Секретність ВПК повинна бути забезпечена, бо у нас в базах митниці можна побачити все, що завгодно, де, що, скільки, як завозиться і так далі. Тобто це все в комплексі повинно працювати. І тому те, що безпекова угода підписана зі Сполученими Штатами, це дуже добре, тому що всі інші країни, з Японією ще підписали сьогодні, теж сьогодні. Ми повинні розуміти. Я не виключаю, що Австралія ще підпише з Україною, тому що це вони входять в британську співдружність. Не виключена Південна Корея. Це, до речі, дуже цікава країна, там де ж тут дуже потужний ВПК. Поляки, до речі, активно співпрацюють якраз з корейцями в галузі ВПК, з німцями менше, ось, з різних причин і так далі. Тому ми повинні теж орієнтуватися на багатофункціональність, ми повинні диверсифікувати свою співпрацю з іншими країнами і ставати частиною оцього безпекового простору, те, що називається. І тому в даному випадку ця угода буде працювати в такому напрямку. Це все ж таки підписання угоди зі Сполученими Штатами Америки. Часто можна чути у нас, я чую, зауваження, всі говорять. Ось вона не ратифікована, не обов'язково до виконання, оце Будапештський меморандум. Знаєте, я так зазвичай... Говориться люди, які не читали, наприклад, 5-ту статтю Статуту НАТО і не читали Будапештський меморандум. Знаєте, от в країнах Балтії, не всі впевнені, що НАТО їх сильно буде захищати і зможе захистити. Це незважаючи на те, що воно підписане, угоди, ратифіковані і так далі. Путін це прекрасно розуміє. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що відкрию таємницю для наших глядачів, будь-яка міжнародна угода, там завжди є такі шпаринки, які дозволяють, якщо ти не сильно хочеш її виконувати, або не створено, ти зі збереженням обличчя можеш її не виконувати. Розповідаю, відкрити 5-ту статтю Статуту НАТО. У нас часто її цитують, але не всі читали. Так, напад на одну країну – це напад на всі, правда. Але кожна країна індивідуально вирішує як так, вона абсолютно буде забезпечувати безпеку, в тому числі військово. Перекладаюсь дипломатично. Якщо завтра, наприклад, Росія нападе на Латвію чи Естонію, якщо Німеччина, наприклад, надійшле два шоломи і велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням 5-ї статті Статуту НАТО. Більш того, НАТО не гарантує територіальну цілісність. Ви не знайдете там такого слова. Там йдеться про безпеку блоку. Абсолютно. А де починається безпека блока? Тільки Естонію віддадуться, тільки Латвію, половину Польщі повісли, повісли. І так далі. Тому ми повинні розуміти, що може бути, що це безпекові угоди, чим вони відрізняються від натівських, немає надбудови такої. Так? Немає бюрократичної надбудови і, наприклад, немає такої чудової країни, як Угорщина, яка може, в принципі, заблокувати там, в тому числі, оці всі там навіть консультації. Там все ж таки двосторонні. Далі, ми повинні розуміти. Сильними, які мають потужну армію, які можуть вирішувати проблеми, завжди хочуть дружити. Я вас запевняю, потужний ВПК, наявність ракет України 2000-3000 кілометрів підпишуть будь-які угоди за один день, якщо потрібно. Чому? Тому що сильними хочуть дружити. І так далі. Тому що які можуть виконувати багато функцій, які цікаво, в тому числі, розвинутим країнам, за якими не треба бігати, не треба їх там тягнути кудись і так далі. От винесли там, наприклад, частину енергетичної інфраструктури
Російської Федерації. Це запам'яталося. І ваш улюблений порт Новоросійськ. Да, порт Новоросійськ, да. СБУшні дрони туди вже долітають, там, тому що це смерть Кащея там знаходиться. І зверніть увагу, наприклад, коли от Британія перша підписала таку рамкову угоду, там що написано? От чим вони там відрізняються, там різні це. Нам цікаво Чорне і Азовське море. Ну, звичайно, Британія з їхнім досвідом побудови імперії, всіх їх морями вони розбираються. Чому море? Тому що вони бачать там гарних партнерів. Гарних партнерів, які можуть в тому числі з якими слід співпрацювати. Чому? Тому що країна, яка не має флоту, фактично змусила достатньо модернізований російський флот загнати в Новоросійськ. Так? Чому? Так. Тому що вони бачать результати. Вони бачать результати, що перше, це надводні дрони Sea Baby залетіли в бухту Севастополя всередині серпня 22-го року. Так? І вони побачили результати. Значить, з ними можна співпрацювати. Там СБУ, там ГУР виносить там станції, наприклад, раннього попередження ракетної небезпеки. Тобто, іншими словами, ми не випрошували цю угоду. Наші військові і наше СБУ зробили так, що це стало можливим. Звичайно, так, давайте ми повинні розуміти, от часто у нас, знаєте, от ведуться на красиві слова західних політиків. Ми повинні розуміти одну просту річ. Західні політики, політики в всьому світі, вони дуже схожі на українських. Вони, в принципі, за принципом, це ніхто не хоче особливо напружуватися. Так? Тому ви повинні розуміти, що з великим задоволенням західні політики співчували б українцям в концтаборах в Росії, так? Пиляли б міжнародну допомогу на допомозі біженцям в Європі. Це зручно, комфортно. Так. Україна своїм спротивом, українська армія змусила західних політиків виходити з зони комфорту. Що називається, розірвала шаблон. Звичайно, тому що вони не хотіли цього робити. Так? Вони не хотіли, українці змусили це робити. Це чітко, ясно, ми повинні розуміти. Розірвали цей шаблон, ви правильно говорите. Виявили, чи дратує це багатьох, в тому числі. Та дратує, звичайно. Тому що, знаєте, тут у них все було добре. Там багато політиків Німеччини, в Австрії собі вже пенсію в Газпромі запланували. Тут приходять українці, все поміняли їм, поміняли їм всю конфігурацію, зруйнували їм красивий світ, який вони побудували. Тому ми в даному випадку повинні розуміти, знову-таки, власне, ВПК – сила, яка вирішує багато питань і змушує, в тому числі, з нами дружити. Японська угода, вона була сьогодні перед американською, 16-та за номером, ну, порядковим, американська стала 17-ю. Чим вона настільки, от, ну, по-перше, це перша угода в Тихоокеанському регіоні в країні, і ця країна не є членом НАТО. Що теж але цікаво. G7, вони G7 так, підписали, G7, тому так. Воно зрозуміло, що вони підпишуть. Ну, японці, взагалі, там, як я вам говорив, для нас дуже цікаво, що у японців яка проблема? У них довгий час, у них було Китай обмеження. У них проблема. Да, Китай, у них проблема. І у них проблема наступна. Через, після 45-го року на них було накладено велике обмеження на армію. Японії, да. Було накладено обмеження щодо експорту, в тому числі зброї. І, звичайно, що Японія, яка бачить, що відбувається, теж цікавий досвід України, співпраці, в тому числі, в галузі ВПК. Ну, в якості японської техніки, я думаю, ніхто не сумнівається. І, звичайно, тут може бути, там, наприклад, ви можете побудувати, наприклад, нам елементарну базу для нашої електроніки, припустимо. Так? Ми можемо співпрацювати в багатьох ділянках, які вам цікаві і нам цікаві. Реіндустріалізацію вони багато чого можуть. Як і Південна Корея провести в нашій державі. Так. В обмін на те, що ми забезпечуємо ваш, ну, співпрацю в ВПК в тому числі. І співпрацю в досвіді. Тому що, знову-таки, от, коли говорять про надводні дрони, в принципі, надводні дрони для всіх армій світу не були взагалі таємницею. Більш того, вони вперше були представлені як українська розробка, я пам'ятаю, 20-му році як розробка була. Але застосування... Застосування, бойове застосування цих дронів ніхто в світі не застосовував. І армії теж світу не знають, як це, що воно працювало, тим більше на воді і так далі. Це унікальний досвід, який слід масштабувати. Далі. Модернізація відбувається цих дронів. СБУшники нещодавно показали, що вони ставлять вже на ці дрони вже град, який може обстрілювати в тому числі, наприклад, сушу, і може стріляти в тому числі там по кораблях, наприклад, які там плавають або інше. Це теж вже інший досвід, який теж
випробований в бою. Тому з японцями, з корейцями треба затягувати, ставати частиною технологічних ланцюгів. Коли ти стаєш частиною технологічних ланцюгів, у тебе є взаємна вигода. І ти не залежиш від політики, як ви правильно сказали. В тому числі і диверсифікуєш, Тобто одні країни можуть з різних причин політичних, ну, може так статися, сказати, не хочемо. А інші скажуть, хочемо. Давайте тоді співпрацювати, залазити в один ВПК, туди заходити і так далі. І самим модернізуватися, тому що ВПК це дає поштовх в тому числі інноваціям. Ми і науку повинні фінансувати, в тому числі технічно. Взагалі людський прогрес завдяки війні, ну якби так не звучало. Да, рухає світом, рухає три галузі. Це війна? Спорт, війна. Інше я не буду говорити, ну секс фактично. Любов. І тому в даному випадку ми повинні на це зважати. Японія, тим більше Японія зобов'язалась, точніше пообіцяла захищати, наприклад, Тайвань у разі нападу. А це теж змушує їх просуватися в власних технологіях, брати досвід український в тому числі. І чітко, ясно, ми повинні розуміти, взаємний інтерес. Чим більше у нас буде взаємних інтересів, тим буде краще для нас. На тлі сьогоднішньої події з підписанням одразу двох угод, наскільки яскраво виглядає післязавтрашній саміт миру, який почнеться в суботу? Це буде такою самою дипломатичною, ну не скажу перемогою, але досягненням дипломатичним України, як вважаєте? Ну, дивіться, я скажу, що поворотним моментом взагалі, ніщо так не сприяє саміту миру, як те, що Україна протиснула дозвіл бити по території Російської Федерації. Хочеш миру, готуйся до війни. Да, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Ваше улюблене прислів'я. Чому? Тому що я вважаю неправильним термін, коли у нас там говорять, от Україні дозволили бити по території Росії. Це прояв меншовартості, Україна в першу чергу. Вибила, тому що вони не хотіли цього давати, не слухала всіх цих гарних порад. Ми пам'ятаємо всі ці заяви. Що це призведе до ескалації, до ядерної загрози. Що НПЗ виявляється частиною цивільної інфраструктури. Я думаю, що Рузвельт в Другу світову війну дуже здивувався, якби ми сказали, що німецькі НПЗ – це є частина цивільної інфраструктури. І всі інші не слухались, били, продовжували били. І по Новоросійську поперелітали, і так далі. Далі. Теж не слухались порад про те, що виявляється, станції попередження ракетного удару, це теж крок до ескалації, який теж писала американська преса, там деякі там генерали почали розповідати. Винесли три станції, розкрили блеф Росії, що немає ніякої загрози ядерної. Вони змушені були фактично погоджувати те, що погоджувати. Дивіться, як тепер змінилася ситуація. Тепер Україна буде постійно нарощувати темп. І потрібно нарощувати темп. А чому 40 кілометрів? Ну, він б'ється вже тиждень. І де ваша ядерна війна? Немає ядерної війни. Росіяни навіть не погрожують ядерною війною, тому що розуміють, що знищення частини їхньої ядерної інфраструктури. Давайте на 300 кілометрів атакамса. Навіщо вам взагалі ці атакамси? Проти кого ви збираєтесь воювати? Проти Мексики чи проти Америки? Чи проти Канади, наприклад? Канада, навіщо? Воно все рівно... Давайте на 300. Чому не на 1000? Полякам, наприклад, дали ракети на 1000 кілометрів. Давайте нам на 1000. І постійно нарощувати темп. Тому що всі запобіжники, які постійно лунали оці всі фактично вже 2,5 роки війни, були навколо того, паразитували на перекази російських народних казок про ядерну війну, яку активно мусувалося і так далі. Де? Немає? Давайте більше зброї. Всі запобіжники давайте знімайте і щоб без цих розмов там. Корейський сценарій, що може Донбас не залишиться. Ні, шановні. Давайте зброю, бо в даному випадку, якщо ви так не будете робити, ми будемо сильно підозрювати і не будемо приховувати своїх підозр на увесь світ. Що ви домовили з Путіним, а постраждає чия репутація? Не наша ж репутація постраждає, а деяких не будемо пальцями показувати куди. Да? Ваша репутація постраждає і так далі. Тому йдіть, домовляйтеся з Путіним, як він забирає свої манатки, шурує на кордони 91-го року. Натискати, і, звичайно, що власне ВПК. Ті дають на 1000, а у нас вже на 1800 кілометрів долітає.
Тобто, якщо говорити про далі повертатися в тему саміту миру, то саміт миру, да, так, я так закінчу. Да, дивіться, саміт миру, я чесно кажучи, сам особисто Україна в сильній позиції зараз виходить. Дивіться, саміт миру вже вдався, навіть коли він ще не відбувся. Чому я вам скажу? Я, чесно кажучи, сам не очікував такої реакції. Я сам думаю, ну це буде якось там захід і так далі. Але те, що почали бігати так метушню розводити Китай і Росія, говорить, що відбуваються досить серйозні речі. Тому що вони все ж таки країни з великим дипломатичним досвідом, вони розуміють політичні наслідки того, що будуть відбуватися там. Бо хочете жарт про китайців в цьому так сенсі? Китай на аби які події просто так не їде. Не просто ради. Ні, питання в тому, що коли вони намагаються його розмити, Китай заявив, що вони альтернативну майданчик створюють. Абсолютно. А потім вони сказали... Купу фейків кидати. Да, ні, вони сказали, що буде альтернативний майданчик, він закінчився тільки бразильським президентом, де підписали вони 6 пунктів, частина з яких, до речі, співпадає з самітом миру. Так, в тому числі так, не хвилин. Потім Китай робив другу заяву, що... Виявляється, існує 26 країн, які підтримують ці 6 пунктів, і 45, як вони сказали, які позитивно відгукнулися. Угу. Але список не надали. Поки є одна штука, умовно кажучи, президент Бразилії. Те, що росіяни починають бігати навколо саміту, це ще коли там збирають міністри закордонних стран, ще раз говорю, що вони розуміють довгострокові наслідки. Оце ми говоримо про добрим словом і пістолетом. От пістолет – це армія удари, а добрі слова – це дипломатія. Чому? Тому що завжди... будь-яка на протягом війни завжди відбуваються якісь речі. Так, ну, наприклад, там Тегеранська конференція 43-го року. Зібралися Черчилль, Сталін та Рузвельт. Чи знали вони, коли закінчиться війна? Не знали. Але основні моменти, контури майбутнього як світу, воно, як буде будуватися світ і так далі, вони в дійсності обговорювалися. І тому росіяни з китайцями дуже з приводу цього тут переживають. Чому? Тому що, дивіться, хто не приїжджає на саміт миру, той хто? За війну. І тепер Китай зі своєю риторикою про те, що вони так полюбляють статут ООН, що їсти не можуть там, виявляється, але досить незручний... Але сказано так, в рамках статуту, на підставі зрачу... статуту ООН. Да, так от, статут ООН, покарання, агресори, все інше, там вже ж написано все. І тому вони намагаються оце розмити всю цю ситуацію, говорять, ну не приїдемо. У нас десь в країні теж почали критикувати. От Китай не приїде. І що? І що? Да. Перше риторичне українське запитання. І що? Рефлексивно. Значить, на наступний саміт вхідний квиток буде коштувати дорожче. Отак от треба діяти. І слід завжди розуміти, що Україні не подобається, наприклад, що експорт нафти Росії взагалі йде. І не тільки на Захід, але й в Китай в тому числі. І, знаєте, це теж по-іншому починає думати в даному випадку. Хто забезпечує зараз безпеку нафтопроводів, які силу Сибіру, наприклад? Хто може гарантувати, що там не трапиться щось з компресорами, наприклад? Так? Тому ми повинні чітко, ясно розуміти свою позицію, розуміти, що навколо кожен хоче отримати свою вигоду в війні в Україні, продає свої миротворчі послуги, які нам, в принципі, вже давно не потрібні. Так. Ватикан, Ватикан, там десь Туреччина намагалась, десь інші країни. Питання в тому, що ми повинні розуміти, нам повинна потрібна зброя, дотискати ці моменти і повинні розуміти, чим більше будуть удари по території Російської Федерації, тим швидше будуть рухатись процеси. В тому числі деградація їхньої енергетики, деградації можливості, в тому числі, організовувати у них економіку. Ну і порти Новоросійська, це просто, до речі, прилетіло по мазутних терміналах. Мазутний тоді. Два термінали. Це так. Да. Чому? Тому що мазут, в принципі, росіянам для внутрішнього споживання не так і потрібен. Вони його це на експорт якраз і викидують. Ну от прийти, дали по... В тягових підстанціях по залізниці теж прилітає, це дуже, дуже погана для них історія. В Волгоградській області вперше, я пам'ятаю, десь 2 тижні тому прилетів дрон в рухому ціль. Тобто десь вони щось могли десь відновити виробництво, і то не повністю. Але вийшла, знаєте, неприємність. От тільки вийшов цей поїзд з паливом, туди прилетів дрон.
Ну, буває, так? І тому ми повинні розуміти, що максимально повинна бути дезорганізація їхньої економіки. І це дасть Україні завжди перевагу. Тому що я впевнений, що десь під осінь вони... Чому вони так поспішають? Там Китай, все інше тут. Тому що вони підозрюють, що в Росії в дійсності почнуться якісь процеси, в тому, які будуть видні, які можна буде побачити в енергетиці. І вони будуть зовсім слабкі позиції. І це можна дотягнути Росії до такого стану, як це було Німеччина в Першу світову війну. Так, війська німецькі, що були у Франції, навіть що Париж могли там обстрілювати, по всій Європі, але Німеччина була настільки вже дезорганізована, що вона була змушена все рівно тікати з усіх територій, тому що вона не могла далі продовжувати війну. Тому ми повинні розуміти, бити, бити та ще раз бити. І це, до речі, шлях в НАТО. Найшвидший шлях до НАТО. Добре, а куди тоді шлях через саміт миру? До чого? До нової архітектури безпеки? Так, до відновлення порядку і статуту? В тому числі. До речі, це ж частина мирного плану Зеленського, який вже проголосований в Генеральній асамблеї. Так. А так. Тепер це те, що називається. 23 лютого, 29 року. Тепер ви по-тихому там проголосували так всі це. А тепер давайте ще раз прийдіть з новими даними. Так? Угу. Що дозволено вже по території Росії, бо точніше Україна протиснула. Так? Гарні санкції от 12 числа були запроваджені. Бачили, як досить сумно там поводив себе індекс російський. Московська біржа? Інші, да, російська біржа. Тобто вдар по фінансовій системі. Так. Тобто дотискати до кінця. І тому в даному випадку зовсім із іншої позиції розмовляти. Знову-таки, я б вважав, що він... Я вважаю, знову-таки, що цей саміт вже вдався. Угу. Що буде зверху, це вже бонуси, вважайте. Все, що буде зверху, там може хтось приїде ще, а може щось там буде додатково. Я взагалі не виключаю, ну я не вірю, що Китай приїде, от, але різні можуть бути ситуації. Тому в даному випадку розуміти, що це тільки перший етап, а далі буде ще наступний саміт. А, до речі, це цікаво. Ще є час стрибнути в літак і, в принципі, летіти там 7-8 годин. Може ще і Китай прибуде? А, подивимось. Не нульова ймовірність, тому що вони дуже незручні в дійсності. Дипломатичні позиції зараз знаходяться, тому що все, що ви там говорите, виявляється, в принципі, ви ж претендуєте на там полюс. Говорите про статут ООН. Так, а де тут статут ООН і де тут полюс? І тому в даному випадку, звичайно, що активність повинна бути в першу чергу від України і знову таки бити ще раз по території Росії енергетичним об'єктам, компресорах, нафтогонів, газогонів. І так далі. А ви правильно сказали, що Росія заметушилася з Китаєм разом. І ми з вами вже говорили про те, що було купа дезінформації. І дуже важко, от навіть мені було дуже важко відділити одне від іншого, тому що ну, це все потоком іде. Одна з таких, я не впевнений, що це вкид, але це не вкид на рівні, можливо, фактів, але це вкид на рівні, знаєте як, відведення уваги. Дуже багато, я, до речі, не впевнений, я просто озвучу, а ви мені скажіть, що це було. Дуже багато уваги приділяється якимось процедурним моментам. Наприклад, там всі сидять і жваво, значить, рахують, скільки в нас країн приїде, не приїде. Це важливо? Ну, набір учасників чи кількість? Ні, ну, звичайно, що кількість бажано, що більше, але ми повинні розуміти, що якщо головне ядро приїде там Сполучені Штати Америки, хто підписав безпекові угоди і так далі, то вже добре. То вже добре. 17 країн, це рівна, да. Вся сімка, я так розумію, да, ну, вся сімка чи буде, майже вся інше, буде. Тому тут питання, знову-таки, не в кількості. Питання в тому, що він проведений, тому що ми повинні розуміти, що, скоріш за все, Китай і Росія проводять роботу, в першу чергу, з африканськими країнами. Безумовно. Де вони мають великий вплив. Вони мають великий вплив. Та, і там, і там. Так, тому що можемо не поїдете, може так буде і так. Ну, добре, нехай проводять, нехай витрачають ресурс. Ми повинні дбати про своє. І все ж таки розуміти, що головне для нас все рівно, чим сильніше ми будемо, тим менше ми будемо реагувати на все, що відбувається. Знаєте, знову таки, згадуючи історію з Ізраїлем, скільки там було резолюцій проти нього. Один раз навіть визнавали
по-моєму, злочинною, сам сіонізм, хоча сіонізм – це ну, націоналізм. Абсолютно, потім так, так. Скасували ту постанову, резолюцію ООН і так далі. Ну, в даному випадку ми повинні розуміти, що слід захищати власний інтерес, формувати навколо себе союзників, пул союзників вже склався, а у нас є взаємний інтерес, в тому числі, на нього спиратися, а все інше, хто там пропонує миротворчі свої послуги, які не потрібні, так? Ну, говорити, ну, нам зараз воно не потрібно, підіть, подумайте над іншою пропозицією. І ще один, ну, знову таки, я не хочу казати, що це вкид, і ще одна тема, яка з'явилася минулого тижня, це тема стосувалася резолюції, чи то комюніке, я не знаю, що саме, чим, яким результатом чи продуктом завершиться саміт, ще ми не знаємо про це, але тим не менше. До речі, в обох випадках цього тижня, минулого тижня, дуже відмітилася, так би мовити, агенція Bloomberg. Тому що минулого тижня вони розказали, що начебто їм в руки потрапив проєкт, значить, цієї резолюції від Швейцарії чи від кого, я не знаю. От. І вони там, що начебто західні партнери навіть здивувалися, наскільки не принципово, якби, що Україна така була принципова, а тут, значить, в цьому проєкті, мовляв, щось не те написано. І, значить, всі пункти там чи то повикреслювали, чи то поміняли. Наскільки зараз важливо, щоб саміт завершився, по-перше, якимось конкретним продуктом, я маю на увазі, резолюцію, наприклад? Ні, ну якась резолюція буде в будь-якому разі. Чи буде там в тому тексті, що там пишуть західна непідкупна преса? Тому що так. Ми повинні розуміти, що ця війна, я думаю, показала українцям, що чесні люди коштують дорого. Так. Що є завжди важелі впливу на власників, десь є корисні ідіоти просто, да? Є вплив Росії. Там. Я вже стільки, знаєте, від Блумберга вже чув насінітність, чесно кажучи, я не хочу. Там воно, знаєте, так ось з'являється, потім воно спростовується і так далі. От, до речі, якраз... Я, чесно, я повівся. Да, ну, не треба, знаєте, не треба читати радянських газет, пам'ятаєте, як говорив там, один персонаж. Там, взагалі, да, жодних не ні, треба читати. Треба, знаєте, дивіться, українці повинні розуміти одне. Вірити нікому не можна. Вірити можна тільки власний народ, власну армію і власну зброю, свої ракети. Все інше, воно додається. Тому що, пам'ятаєте, от, до речі, нещодавно, дуже показова історія, нещодавно Азову дали зброю. Так. А скільки нам 10 років розповідали? Так, що це націоналісти, чи хто там, неонацисти, антисеміти. І все інше. І це все були російські наративи, абсолютно. І так, да, як переписувалося, як розповідали, що Україна – це така антисемітська країна. Угу. І все з такими чесними очима розповідали. Да, ну і так далі, і так далі. Тому ми повинні розуміти, що дію завжди треба, знаєте, ділити все на два. Те, що зараз говориться, не обов'язково воно буде реалізовано в реальному житті. Давайте мислити фактами, а не зрадуючи перемогою. Тому що треба дивитися, в першу чергу, те, що буде написано, а не обговорювати, що може що бути, буде, ні, і так далі. Буде, тому так. Що хитання, намагатися розхитати всередині і владу, і суспільство є. Росіяни в цьому майстри. Вони дуже професійно в цьому працюють. Не слід їх недооцінювати. Вони дуже прогресують дійсності своїй пропаганді, я хочу сказати, досить професійно вони роблять це, і вони дуже знають українське суспільство, а вони знають ці точки, де можна натиснути, намагаються розхитати, вбити клін і так далі. От подивимось, що буде там з резолюцією, але ми повинні розуміти, що головний все рівно поворотний момент війни, він вже настав, коли Україна протиснула удари по території Росії. А це автоматично означає удари по території Білорусі в тому числі. Це означає, що північний кордон фактично, ну можна сказати, що ймовірність атаки з боку Білорусі, ну приблизно вже значно менше стало, може 5%. Різні можуть бути ситуації, тому що я думаю, що пан Лукашенко вже все зрозумів, що досить сумно подивився на карту, порахував, скільки
кілометрів від українського кордону до Мозирська ВНПЗ, яке, до речі, забезпечує авіаційним паливом зараз Росію. Новополоцька. Але точно тупим ніколи не був. Да, він розуміє, що до чого, знайде 150 причин для того, щоб не брати участь в цих авантюрах, які втягує його Путін, до речі, Китай. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що сила, так, чим сильніше ми будемо, тим менше і менше треба читати знову такі новини. От краще, знаєте, спрямовувати, краще всю свою енергію спрямовувати на те, щоб змушувати наші інституції працювати як слід. Тому що слухаються наші інституції. Коли у нас всі часто починають говорити, ну от у нас нічого не працює, повністю корумпована країна. Це все брехня. Чому? Тому що повністю корумпована країна – це дисфункціональна країна. Вона б не могла так опиратися довго. Якщо не треба говорити загально про корупцію, а конкретно, хто у нас займається корупцією? У нас корупцією повинні займатися НАБУ і САП. Задавайте питання, чому вони цим не займаються? Тому що коли починають всі в голос говорити, ну от чиновник повинен боротися з корупцією. Як чиновник буде боротися з корупцією? Що, сам з собою буде боротися? Ну не буде він цього робити. Знаєте, це якби ви на вулиці побачили бандита і запитали... Чого ти не арештуєш себе? Так, тому що у вас питання, чого бандит тут робить? Тому що це питання до правоохоронних органів. Це як питання в тому, знаєте, наприклад, питання в тому, чи перетрачаються гроші, наприклад, на якихось місцевих органах влади. Так перетрачаються. Чи можна цим боротися? Можна. Я знаю, от ініціативні групи в Фейсбуці збираються, проводять моніторинг і пишуть скарги, куди державну аудиторську службу пишуть, яка має функцію таку збивати терміни, ці тендери. На 20 мільярдів вже спокійно позбивали цих тендерів. Тому ми повинні бути організованим суспільством, яке не повинно просто викидати, знаєте, все це, всі навколо корумповано, нічого робити не треба. Ні, треба робити, спрямовувати ресурс і розуміти, що частина національної ідеї України повинна бути виробництво власної зброї. Армія – це несуча конструкція нашої держави, це недовго, ми повинні це розуміти. Вона повинна бути модернізована, механізована, ресурси повинні туди спрямовуватись, в першу чергу, забезпечення безпеки нашої території, тому що без безпеки нашої території ніякої економіки не буде. Знаєте, коли в Ізраїлі почалося реальне економічне зростання і все, і почали вкладати гроші? Після того, як вони вирішили основні питання з безпекою власної території. Тільки після 73-го року, коли вони витримали цю війну, коли зрозуміло, що Сполучені Штати з ними будуть співпрацювати, наприклад, війна закінчилася в 73-му році, а вже в 74-му році прийшов Intel будувати там завод з мікросхем. Так. Тим не менше, у нас буквально там 3 хвилини, наскільки я розумію, залишається. Вже завтра буде оголошено ввечері, Швейцарія про це сказала, перелік учасників. Ми дізнаємося нарешті, скільки їх? 107, чи 90, чи 78, тому що сьогодні буквально там почали розказувати, що хтось там відізвав свою, відкликав заявки і так далі. Ну, може бути, це не принципово. А що важливо на саміті? От на що дивитися? Чого чекати, що шукати? От під час саміту. На що, на вашу думку, треба дивитися? Ну, дивіться, ну, знаєте, чому я так питаю? Можна дивитися, нічого не бачити, так? Ну, дивіться, я вважаю, знову таки, все, що там буде, скільки там, це як бонус можна вважати. Я вважаю, що основні події вже відбулися, так? Тобто, що Україна протиснула удари по території Російської Федерації, це означає, що на наступний саміт приїде більше країн, тому що буде можливість нарощувати атаку на Росію, так? Буде зрозуміло, що Росія в програшній позиції. Як на вашу думку, до речі, Росія себе поведе? Вона далі буде оцю там розказувати, що вона взагалі за мир, але її просто не покликали, не запросили? Чи вона організує щось своє разом з Китаєм? Ні, ну нехай організовує. То дивіться, от про список, ви говорите там 97, це, ну, там різні, ну, це цифри. Знаєте, значно більше, ніж віртуальний список Китаю, який ніхто не бачив. Коли взагалі вони так говорять, взагалі, що так, загалом позитивний відгук, це що значить позитивний відгук? Ну, в принципі, ми не проти, там, да, але не за, але ми все рівно
публічно про це говорити не будемо. Де документи, де папери? Тому, звичайно, треба дивитися, що там буде в резолюції сказано, це дуже добре. Але ми повинні розуміти, що, в принципі, той мирний план Зеленського вже проголосований в Генеральній асамблеї ООН. І там є і виведені військ, і репарації, все інше. До речі, навіть Угорщина проголосувала, і Туреччина проголосувала за це. Тому ми повинні розуміти, що, в принципі, це дипломатична робота. Так, воно не вирішить головні аспекти зараз, але це задає тренд, дає добрі слова, які повинні бути підкріплені пістолетом. Як ви правильно сказали, і сьогодні тут, і на інших ефірах, мені дуже подобається це порівняння, це Тегеран 43, Тегеранська конференція. Так, так. Та далі потім була ще Ялтинська конференція і Потсдамська конференція. Ну, чекаємо з нетерпінням, ну а насправді будемо чекати на найближчі, післязавтра, український саміт миру. Я вам дуже дякую, пане Тарасе, за розмову. Цікаво, класно. І от по слідах гарячої події, я маю на увазі підписання безпекової угоди з Японією і Сполученими Штатами. Нагадаю, що сьогодні з нами в нашій студії був Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Дякую. Ну, а марафон триває, далі в нас новини, а усі проекти подробиць, зокрема цей випуск програми «Акцент» і прямий ефір марафону «Єдині новини» можна дивитися на нашому YouTube-каналі, от зараз бачите там адреса. Далі випуск новин Лілія Налягака з останніми подіями.